За середу зафіксували 224 нових випадки захворювання. Відтепер в Україні 1892 людини з COVID-19. Протягом доби було досліджено 2396 зразків, і загалом з початку проведення тестування вже було досліджено 20608 досліджень. Необхідність у лабораторному дослідженні на COVID має визначити лікуючий лікар на підставі цілої низки критеріїв. Тому, якщо ви підпадаєте під підозрілий випадок або є контактну особу, тобто мали факт підтвердженого контакту з підтвердженим випадком COVID-19, тоді лікар візьме зразок з носа і доправить його до відповідної лабораторії для проведення дослідження. У світі кількість хворих перетнула позначку 1,5 мільйона. Найбільше випадків зафіксували у Сполучених Штатах – понад 435 тисяч. Водночас Гренландія стала першою територією без коронавірусу, де виявили хворих. Всі 11 людей, що підхопили вірус, одужали. Ну, а ми далі розповідаємо про історію Закарпатської лікарні, працівник якої в етері 4 каналу розповів про нестачу захисту від коронавірусу. З нами на зв'язку Євген Смариковський, лікар-хірург Ужгородської міської клінічної лікарні. Вітаємо вас. Доброго ранку, доброго здоров'я, пане Євгене. Доброго дня, вітаю. Ми вже знаємо, що відреагували урядники і місцева влада на вашу інформацію і пообіцяли надати більше халатів і масок. Та ось чи доправили ці засоби захисту, і наскільки ви і ваші колеги почуваєтеся захищеними на роботі? Прошу, будь ласка. Ну, з вчорашнього дня колегам було видано одноразові халати, одноразові шапочки, одноразові бахіли, захисні екрани, респіратори. А сьогодні я теж отримав це, я вже працюю. Угу. Пане Євгене, ось якщо коротко нагадати, бо частина наших глядачів знає історію, що передувала з цій інформації, що відбулося, точніше, чого не відбувалося? Нагадайте коротко, будь ласка. Ну, якщо трошки історично, то від початку карантину на наше відділення хірургії номер 1 було виділено тільки 10 окулярів на всіх персонал. Це позмінно передавалися окуляри, обробляючись дезрощинами. Тільки 8 масок респіраторного типу на всіх. Це від початку карантину, хочу наголосити. І одна-дві одноразові хірургічні маски, які давалися на добове чергування. Одноразових рукавиць не завжди хватало, якщо через вихідні. Зараз є рукавиць достатньої кількості. Пане Євгене, а що говорило керівництво? Ви ж зрозуміли, що зверталися, запитували, чому така ситуація? Ну, я не хочу коментувати дане питання. Зрозуміло. Якщо, будь ласка, можете і маєте можливість і час розповісти загалом про ситуацію в вашому регіоні щодо карантинних заходів, якщо володієте інформацією щодо кількості людей, які занедужали, прошу. Ну, взагалі, карантинні заходи оголошені, свідомі люди їх притримуються, масковий режим дотримується, я так спостерігаю по місту, більшість громадян ходять в масках. В супермаркетах дотримуються дистанції, є дезрощини на вході. Громадяни свідомі цього дотримуються. Ну, хто не вірить особливо в цей вірус, ну, він так себе і поводить. Зрозуміло, пане Євгене, дякуємо. Отже, можемо тоді сказати, що зараз, станом на сьогодні, ви і ваші колеги забезпечені засобами захисту, правильно? Да, ну, дякуючи резонансу, який стався після виходу вашого ролика на Ютубі, він набув величезного поширення і в онлайн-ресурсах, і на Фейсбуках, то реакція була моментальна, і з вчорашнього дня є захист. Пан Євгене, ще я б хотіла питання вам поставити невеличке. Вчора до нас також в ЕТР включався мер Ужгорода, і ми запитували в нього, яка зараз ситуація, власне, в лікарнях. Він казав, що лікарні місцеві забезпечені масками та іншими засобами на декілька тижнів, і також ми запитували про ситуацію, яка сталася у вас в лікарні. Він, звісно, заперечував, що був якийсь дефіцит. Ми б хотіли запитати, ось тих засобів, які зараз є, їх вистачить на декілька тижнів, чи наскільки забезпечили маски? Масками і халатами вашу лікарню?
Я не володію інформацією про загальну кількість, яка є в лікарні, тому що це видається вже у відділенні. Ну, другий день вже видається, на який час воно вистачить, часто кажу. Дякуємо, пане Євгене. Дякуємо за те, що знайшли час для спілкування, за вашу роботу. Нагадаю, на зв'язку з нами був Євген Смираковський, лікар-хірург Ужгородської міської клінічної лікарні. А я б хотіла ще показати фотографії. У нас є, попрошу вивести на екран саме ті, що нам надіслали. Ось дійсно видно на фотографії, що є халати. Попрошу вивести на екран режисерів. Надіслали нам ось дійсно вже після того, як їх видали. Тут є халат, видно бахіли, видно захисна маска.